Зробити кожен літній день яскравим і цікавим для дітей. Таку задачу в нашому місті успішно вирішують оздоровчий табір, розташований у лісі, а також ігрові, спортивно-розважальні, туристичні і дозвіллєві простори при закладах освіти. У нас працює табір у лісі, там 1000 дітей, більше там не може бути. Ну, 5 змін – це максимум. І там діти загиблих, полонених, зниклих безвісті, військовослужбовців. Але в місті також є велика програма літнього відпочинку. Працює більше 200 дитячих майданчиків, таборів. Це і освітні, і спортивні, і творчі, і різні. І більше 10 тисяч дітей вже пройшло через них. От ми зараз в бувшій будівлі УПК на проспекті Поштовому. Сюди зараз переїхав центральний міський ліцей, в минулому 25-та школа, ну, тому що вона вже четвертий рік закрита по програмі великого будівництва. А діти зараз навчаються тут. І тут зараз дуже чудова дитяча літня наукова школа. Ця пришкільна освітньо-відпочинкова локація зібрала школярів у липні. За 5 тижнів роботи заходи дитячої літньої наукової школи відвідали близько 150 дітей з 8 по 10 класи. Провести час цікаво і з користю тут можна на заняттях з 3D-моделювання, конструювання моделей, робототехніки, а також у ході досліджень з природничих дисциплін та математики. Долати освітні втрати з різних предметів можна креативно. Саме так і працюють зі школярами в ці літні дні педагоги. Наш літній майданчик працює в форматі літня наукова школа. Ця школа була вперше започаткована ще в 2018 році до коронавіруса, до війни. І якщо на початку основною метою було це підготовка дітей до написання наукових робіт, оскільки у нас в ліцеї кожна дитина пише наукові роботи, то коли розпочалися онлайн-навчання в зв'язку з коронавірусом, а тепер ще під час війни, то до цього додалися ще й освітні втрати. Вони не тільки у нас займаються в кабінетах, ми їздимо на екскурсії, ми регулярно ходимо в музей російсько-української війни, який розташований рядом з нами. Ми ходимо до виставкового залу. Нині у закладі останній тиждень роботи літньої наукової школи. Діти діляться. Мають тут час і для занять, і для відпочинку разом з друзями. Нам провели арт-терапію, повели нас в гончарну майстерню тут на площі Визволення. Нам зробили арт-терапію, ми робили колаж, своє обличчя і свій внутрішній світ. Дуже було видно, що ці люди дійсно демонструють себе через творчість. Це дуже цікаво. Також провели нам багато психологічних занять. Навчальні екскурсії, тренінги, а ще експерименти, в ході яких можна створити макет енергоефективного будинку чи змайструвати освітлювальні прилади. Це цікаво і корисно. З дітьми починали саме початок теоретичне з енергоефективності, і що нам більш енергозатратне, і звісно, світлодіоди, прості маленькі мотори, які ми можемо вживити, великенькі такі вентилятори, які вдома роботизувати. В сучасних реаліях життя, на жаль, ця потреба. Тому зробити маленький вентилятор на основі такого мотора обертового, який заживлюється від 3-вольтової батарейки, чи світлодіодну стрічку від тієї самої батарейки або акумулятора. І саме це є основою нашого заняття. Щодня дізнавати щось нове, чудова можливість, яку надає літня школа, ділиться Кирило. Ми з подругою робимо типу вентилятори. Потрібно, щоб через схему все спрацювало. Мені дуже подобається, тому що влітку бувають дні, коли не дуже є можливість, не завжди є можливість вийти на вулицю, чимось займатися. І ось саме ось такі мендоські заходи дуже допомагають, дуже цікаво та корисно дізнаватися щось нове. І дуже багато цікавих і уроків, і з математики, і з психології, дуже багато цікавої інформації. І взагалі ми змогли все-таки вийти в соціум. Ми дуже вдячні за це нашим вчителям, що в нас є зараз така можливість, такий складний час, що ми можемо займатися, у нас є укриття. Безпечні умови для перебування – важливий аспект роботи закладу. Для ліцеїстів облаштоване тимчасове укриття. Наразі в одному з його приміщень завдяки підтримці міста триває ремонт. По завершенні робіт укриття зможе вміщувати 160 людей. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.